Гепатит С називають мовчазним убивцею через те, що хворобу дуже важко виявити, доки вона не завдасть серйозної шкоди печінці. Міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» спільно з Миколаївським центром надання паліативної допомоги взялися на Миколаївщині вилікувати 1000 осіб із таким діагнозом. А побачити, як живуть ці люди та як борються із хворобою, допоміг відомий фотограф Олександр Гляділов. 18 липня у Миколаєві відкрилася виставка «Долаючи темряву». Говорити про людей, а не про хворобу – такий головний посил виставки «Долаючи темряву», яка присвячена боротьбі із гепатитом С. Її автором став відомий фотограф-документаліст Олександр Гляділов. 60 світлин абсолютно непостановочних і 9 учасників проєкту. Кожен із власною історією та власним досвідом у боротьбі із небезпечним захворюванням. Я безкінечно благодарен смілості, відкритості і достоїнству людей, які дозволяють сфотографувати себе, щоб це побачили інші. Поставте себе на їх місце і поймете, что это не просто слова, не каждый из нас, даже стоящих здесь, готов на такое. Фотовиставка підготовлена Міжнародною медичною гуманітарною організацією «Лікарі без кордонів». Приурочена вона до Всесвітнього дня боротьби із гепатитом С. Координатор проєкту «Лікарі без кордонів» у Миколаєві Андреа Ізенегар розповіла, міжнародна організація має два основоположні принципи – лікування та просвітницька робота. На Миколаївщині розпочали масштабну програму, у рамках якої мають вилікувати 1000 осіб, хворих на гепатит С. Перша когорта наших пацієнтів, 750 пацієнтів, це саме люди, які живуть з коінфекцією ВІЛ та гепатит С. Цей пацієнт дуже довго чекав на лікування і не міг дочекатися, коли ж ми вже розпочнемо наш проєкт. І після місяця лікування він розповів нам, що почувався набагато краще, він був настільки щасливий, він почав бережніше ставитися до свого здоров'я у плані їжі, він почав займатися спортом, і ми контактували з ним майже кожного дня, і він ділився з нами, як добре він став себе почувати. Програма стартувала у грудні минулого року, на сьогодні вона виконана вже на третину. Єдиною проблемою для нас, пацієнтів нашого закладу, було те, що лікування гепатиту С, воно все-таки дороговартісне, і обстеження також дороговартісне, і було мало доступне для пацієнтів. У нас є позитивні результати, у нас не було серйозних побічних реакцій. Більше 30% пацієнтів, які в нас знаходились на обліку з гепатитом С, вже завершили лікування. Фотовиставка – один із багатьох креативних проєктів, якими «Лікарі без кордонів» намагаються привернути увагу до існуючих соціальних проблем. Експозиція «Долаючи темряву» у Миколаєві буде відкрита лише до кінця цього тижня. Далі переїде до Києва. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».